Тема, про яку ми з вами будемо вести розмову, це кристалічні градки. Сьогодні ми поговоримо про будову твердих речовин. Більшість твердих речовин є кристалами і мають кристалічну будову. Щоб пояснити таку кристалічну будову, використовується поняття кристалічна градка. Кристалічна кратка це упорядковане розташування частинок речовини, причому ці частинки розташовані в певному геометричному порядку. Якщо їх умовно з'єднати лініями, то, як правило, в кристалічній речовині ми побачимо з вами чіткі геометричні структури, в кутах яких будуть розташовані частинки речовини. Такі кути, в яких знаходяться частинки речовини, називаються вузлами. Кристалічної градки. Як правило, кристалічна градка це модель, яка демонструє внутрішню будову кристалічної речовини. Тобто, вона показує, як, в якій, вірніше, послідовності розташовані частинки речовини, що утворюють кристал. На малюнку, який ви бачите на сторінці, зображені різні типи кристалічних граток. Наприклад, натрій хлориду, це кухонної звичайної солі, піску сіліці 4 оксиду, кристалічна градка твердого йоду і кристалічна градка металу міді. Ви бачите, що кожна кристалічна градка має в своїй основі певну геометричну фігуру. І частинки, які її утворюють, розташовані чітко впорядковано. В залежності від виду хімічного зв'язку, за допомогою якого з'єднуються частинки в кристалічній граці, а також залежно від типу частинок, які утворюють ці кристалічні гратки, ми можемо виділити декілька типів кристалічних граток. По-перше, це атомні кристалічні градки. Звісно, в вузлах такої градки будуть знаходитися атоми хімічних елементів. Далі йонні кристалічні градки, в їх вузлах будуть знаходитися йони. Молекулярні кристалічні градки будуть утворені молекулами, ну і специфічними кристалічними градками будуть вважатися металічні кристалічні градки. Вони мають свою особливість будови, про яку ми ще з вами поговоримо. Який же тип зв'язків може зустрічатися в кристалічній ґратці? По-перше, це йонний хімічний зв'язок, який виникає в йонній кристалічній ґратці між йонами. По-друге, це ковалентний хімічний зв'язок, який може виникати і між атомами в атомній кристалічній граці, і між молекулами в молекулярній кристалічній граці. Причому зустрічається в кристалічних градках як ковалентний полярний, так і ковалентний неполярний тип хімічного зв'язку. Ну і в кристалічних градках металів зустрічається металічний зв'язок.